Шабуніну оголошено підозру в побитті журналіста. У Дніпровському відділенні поліції Києва 16 серпня голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну оголосили підозру в побитті людини. Активіста, борця з корупцією підозрюють в умисному нанесенні тілесних ушкоджень середньої тяжкості, стаття 122 КК, громадянинові Всеволоду Філімоненку, який представляється журналістом. Потеме Сич, апогей контрреволюції. Що виявила справа проти Віталія Шабуніна сьогодні 02.07? Як передає «Українська правда» в документі, зокрема, зазначено, що 8 червня 2017 року поблизу Дніпровського військкомату Києва Шабунін ударив по обличчю Філімоненка, що спричинило тривалий розлад здоров'я останнього у вигляді закритої травми обличчя. Сам Шабунін зазначає, що за ніч прокуратура змінила кваліфікацію і тепер йому загрожує не 5, а 3 роки в'язниці. Зазначене правопорушення карається виправними роботами на строк до 2 років або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на строк до 3 років. У Генеральній прокуратурі уточнили, що кваліфікацію змінили через звернення представників ЗМІ та громадськості, які заявили, що потерпілий не є журналістом. Отже, Шабуніну не можна інкримінувати за подіяння тілесних ушкоджень у зв'язку із здійсненням професійної діяльності. Інформація про причетність потерпілого до журналістської діяльності, а також мотивів нанесення тілесних ушкоджень, буде ретельно перевірена, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення, зазначили у ГПУ. Нагадаємо, 8 червня стало відомо про конфлікт між Шабуніним та Філімоненком, який представлявся журналістом видання «Голос народу» біля Дніпровського військкомату Києва. Тоді Філімоненко дістав газовий балончик і розпорошив його в обличчя Шабуніна. Шабунін заявляв, що вдарив Філімоненка по обличчю за образу його колеги. У Фейсбук він звинуватив Філімоненка в замовній кампанії з метою компрометації. 2 серпня стало відомо, що слідче управління фіскальної служби Києва порушило кримінальне провадження проти керівників громадської організації «Центр протидії корупції». За матеріалами сайту news.gr.com.